Безліч новітньої техніки, співи та танці. У Поташі, що на Маньківщині, відгримів День поля. Українсько-німецьке свято організували уже всьоме. Усе за підтримки німецького аграрного центру в Україні. Ми отримуємо також значну допомогу від Федерального міністерства продовольства та сільського господарства Німеччини, а також організації, які нас підтримують. Вища школа Нюртінген-Гайслінген, університет Хоенхайм, АТД-проект «Школа Дойла». Нашою коопераційною програмою ми сприяємо різним програмам по всьому світові. Наша мета сприяння цим програмам – це забезпечення довготривалого сільського господарства і гарантування забезпечення світу продуктами. Зараз Україна та Китай – основні країни, яким ми надаємо сприяння. Новітня техніка у дії. Отаких от машин в Україні лише декілька. За їхньою роботою на свято прийшло подивитися більше тисячі учасників. Представники компанії кажуть, усіх переваг зарубіжної техніки перелічити складно. Оригінальність цих машин в тому, що це продуктивні, економічні машини, дуже зручні в використанні. Якщо взяти Ісеніус і Катрас, при їхній робочій ширині 12,7 метрів транспортна ширина, ви можете бачити зараз, було показано, це всього 3 метри. Треба зважити на те, що їх надійність дуже висока. Не лише споглядали, а й училися. Цьогоріч на День поля завітали і студенти-агрономи. Переповідають, такого в університеті не побачать. За один день тут дізналися кількамісячну програму. Враження дуже високі, дуже подобається тут. Техніки уйма багатої, красиво дуже все. Техніка дорога, нова, такого ніде не побачиш. Німецький аграрний центр уже більше 6 років навчає спеціалістів. Усе власним коштом. Понад 500 українських викладачів та студентів уже пройшли перекваліфікацію. В області такому радіють. Просто на святі пропонують новий проект програми співпраці з Німацом. Я щиро дякую Міністерству аграрної політики Німеччини за цей проект, який реалізовується на Черкащині. І дякую за підтримку цього року, також підтримку фінансування проєкту, який здійснює Німецький аграрний центр. Аби обійти усі демонстраційні станції, учасникам знадобилось кілька годин. Натомість кожен міг побачити і доторкнутися до новітніх технологій у сільському господарстві.